У день відкритих дверей Національна академія Державної прикордонної служби України приймає всіх, хто прагне сьогодні стати на захист рідної батьківщини. А таких виявилося чимало. Хлопці та дівчата з'їхалися з усієї держави, аби здійснити свою мрію і вже незабаром поповнити лави прикордонників. Я не маю бажання сидіти вдома, ховатися за батьківськими спинами. Хочу захищати свою державу. І тут дається доволі високий рівень знань, висока вибір професій. Стану в військове звання дадуть, також дадуть диплом додатковий механіка, правову освіту, юридичну. Прикордонні війська – це більш престижніше і більш потрібне. Це досягнення для мене, особисто для мене. Ти приїхав сюди сам чи з батьками? Приїхав з батьком. А батьки підтримують твій вибір? Батько так і мати так. Батько більш пишається, тому що він хоче, щоб я був воєнним все-таки. 5 факультетів, до яких входять 26 кафедр, пропонують майбутнім абітурієнтам академії різні напрями підготовки за різними освітньо-кваліфікаційними рівнями. Тут навчаються на бакалаврів, спеціалістів і магістрів. На спеціальності – охорона та захист державного кордону, переклад, оперативно-службова діяльність, правознавство, автомобілі та автомобільне господарство та інші. Цього року у вищі майже вдвічі збільшили кількість місць державного замовлення. Кажуть, професія прикордонника в Україні сьогодні набуває особливого значення. Не стоїть сьогодні питання набору всіх 380 чоловік. Хай ми наберемо 100, хай ми наберемо 200 чи 300, але це повинні бути підготовлені офіцери. Вони повинні бути підготовлені як фізично, так і розумово, так і морально-психологічно. Вони повинні бути, перш за все, морально вмотивованими і готовими до служби в елітній державній прикордонній службі України. І готовими навчатись в унікальному, єдиному в Україні вищому навчальному закладі. У день відкритих дверей прикордонники докладно розповіли своїм гостям про правила прийому до навчального закладу, вимоги до рівня освіти вступників та умови їхнього конкурсного відбору. А також запевнили, прийом і зарахування курсантів до Національної академії Державної прикордонної служби України обов'язково буде відкритим і прозорим.